свято пройшло, а сміття лишилося. Зранку після Дня Незалежності на театральній площі залишилися пусті пляшки, пакети та залишки від їжі. Комунальники з самого ранку прибирали місто. Котрі ви виходите? На 6. Бульвар Гоголя. Ну, всі парки ми прибираємо. Леніна, Небесної Сотні. Листя, сміття, мусорки. І до котрі ви десь справляєтесь? До часу. І в 4 могу, і в 5, і по всякому. Дивлюсь по тому. По листю, скільки листя, скільки погода яка. Деякі полтавці вважають, що місто після свят лишилося засмічене. Взагалі то треба сміття викидати куди потрібно. Буває, йде мама з дитиною, дитина при мамі кидає сміття на підлогу. Ось вам приклад, біля урни, ну мама вже того, що не вмістилося. І там бачу, повна урна. Бачу тенденції серед моїх знайомих, вони іноді виходять, беруть перчатки і виходять, прибирають. Яка причина? Думаю, не культура, безкультурія людей. У себе вбрасують, не дивляться. Прибирання міста у святкові дні у бюджеті було заплановане. Однак, у яку суму обійдеться, поки невідомо. На вихідні та святкові дні було посилено роботу по благоустрою міста. Необхідно змінити графіки робіт підприємств, які працюють над благоустроєм, тому що цих графіків недостатньо. Велика кількість людей, велика кількість генерації сміття, і необхідно не тільки до 7-8 вечора прибирати, а й до 10 та починати працювати, як зараз, з 6 години ранку. А за засмічення довкілля поліція складає адміністративні матеріали. Порушення державних правил, стандартів і норм благоустрою населення в пунктах тягне за собою накладення штрафу у розмірі від 340. А вже після обіду місто повністю прибрали. Полтавське телебачення ПІТІВІ.